Для того щоб робити справжні реформи, потрібні гроші. Гроші ці можна взяти за рахунок детинізації економіки. Це десятки десятки мільярдів гривень. Які тобто втратили? зниження податкового тиску, передусім на фонд оплати праці, виведення. З конвертів заробітної платні, яка там сьогодні близько 300 мільярдів гривень виплачується в конвертах, і жодної копійки не йде до бюджету. Це боротьба з контрабандою на митниці, це ще більше ресурси. Це безумовна антикорупційна діяльність, щоб ті кошти, які що, по перше, у е, хабарників кошти конфісковувалися. По друге, що вони йшли до казни. Це міжнародна фінансова допомога, яка має спрямовуватися не на проїдання, не на затикання бюджетних дірок, а спрямовуватись на розвиток економіки держави. Це так, як колись зробили по. Відношенню до Німеччини план Маршала. От на сьогодні Україні потрібен такий план Маршала, системні, глибокі радикальні реформи, плюс їх фінансування. Бо це насправді вигідно всім нашим міжнародним партнерам. Бо коли ми їм показуємо реальний план, вони дають на те кошти, то ми створюємо інвестиційні можливості, в тому числі для них.